Усім привіт, друзі! Мене звуть Роман Кравець, це коридор Української правди, я журналіст Української правди, вибачте за тавтологію. Нас часто запитують, це знайомі, друзі, фейсбук-юзери, хто хочете, запитують, як Арсен Аваков залишився на своїй посаді при новій владі і взагалі, який його нині вплив на українську владу. І, власне, про це ми з Романом Романюком і написали новий текст на сторінках Української правди. Максимально коротко поясню взагалі, про що там йдеться. Ну, із самого початку. Арсен Борисович Аваков залишився на своїй посаді, бо це було рішення президента. Особисте рішення президента. І коли навіть Зеленський оголошував фракції «Слуга народу» список міністрів у Кабмін для голосування, так, то він пояснював, що Арсен Борисович залишається, але це тимчасовий міністр. І, як ви знаєте, немає нічого більш вічного, аніж тимчасове. Так от, який нині вплив? Ну, Аваков добре впливає на самого президента, тому що в нього є пряма з ним комунікація. Він такий собі порадник у безпекових питаннях. І навіть коли зараз Зеленський готувався до переговорів у нормандському форматі, Аваков брав участь у підготовці. І навіть, ба більше, він їздив у Париж разом із президентом. У Авакова склалися чудові відносини із хорошим другом Зеленського, його колишнім бізнес-партнером, а нині першим помічником президента Сергієм Шефіром. І з Шефіром там прям дружба, жвачка, мир і все дуже добре. А чому, ви запитаєте? Та тому що Шефір у команді Зеленського є таким собі найстаршим. Йому 55 років, вони із Аваковим однолітки, їм є реально про що там поговорити, помовчати, пожартувати. Паралельно у Авакова дуже посилюється там політичний вплив, наприклад, на парламент. У нього є значний вплив на групу «За майбутнє», яку наші джерела кажуть, що він формував разом з олігархом Ігорем Коломойським. В цю групу входить близько там 23 народних депутатів. Так само у нього зберігаються чудові відносини з його колишнім однопартійцем Андрієм Іванчуком, який нині є одним із неформальних лідерів групи «Довіра». З іншого боку, в нього зберігаються нормальні відносини там, з деякими слугами народу. І не треба забувати, що у нього є такий собі депутат... Києва. Депутат Києва. Києву забув, перепрошую, наші глядачі. І важливо пам'ятати, що Арсен Аваков, він майстерний комунікатор. Він з усіма підтримує чудові зв'язки. Єдина людина фактично в політиці, з якою він посварився, це Петро Порошенко. Його сильна сторона в тому, що він підтримує постійні зв'язки і контакти з усіма українськими топ-бізнесменами і олігархами. Не треба забувати, що з Ігорем Коломойським у них взагалі прекрасні стосунки. Коломойський там, навіть в нашому інтерв'ю там, підкреслював, що Арсен Аваков його реальний друг. Словом, дякую вам, підписуйтесь на наш YouTube-канал і бігом читати нашу статтю.